дня, шановні діти, батьки, викладачі! Вітаємо вас у колі нашої університетської родини! Родини, яка вже третій рік поспіль збирає усіх у дружньому колі. Адже саме дружба, літо та жага до пригод поєднує нас разом. Саме тому літо 2017 року не є виключенням. І ми усі як один стоїмо перед вами. Горді з того, що табір «Дніпровська хвиля» об'єднав нас у одне ціле. У той колектив, з яким хочете відпочивати, пізнавати, творити, витворяти та, звичайно, мандрувати. Дійсно, жодна фотокартка не замінить тих приємних спогадів, які лишаються у нас після кожної табірної зміни. Разом ми велика сила. Сила, яка здатна на все. Сказала, ми зможемо все, адже у нас є неймовірна підтримка з боку нашої університетської родини. Це ті люди, які погодилися розділити з нами радість відкриття табірної зміни «Дніпровська хвиля 2017». А саме, ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, професор Олександр Володимирович Черевко, голова первинної профспілкової організації Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Анатолій Іванович Стеценко, директор навчально-наукового інституту української філософії та соціальних комунікацій Ігор Іванович Погрібний, заступник директора з навчальної роботи, доцент кафедри всесвітньої історії та міжнародних відносин Навчально-наукового інституту історії і філософії Світлана Іванівна Гальченко. Що це є за днина? Що це є за свято? Що сюди зібрало? Так гостей багато. Знаю, що за днина. Всім це треба знати.
то прийшли сюди ми зміни відкривати. Ми любимо сонце і квіти, і літо наш сесії привіт. Дніпровської хвилі витіти, землі української цвіт. Чиста лінійка табірної зміни дитячого табору «Дніпровська хвиля» оголошується відкритою. Черевко. Шановні друзі, дорогі діти, я переконаний, що якби кожного, хто стоїть тут із батьків, спитали, яке найбільше досягнення у житті, то при всіх наших погонах і статусах, і посадах, мабуть би кожен сказав, що це моя дитина. Тому що моя дитина – це моя любов, моя гордість, моє майбутнє. І дуже гарно, дуже добре, що ми маємо таку можливість щорічно проводити цей табір «Дніпровська хвиля», збирати своїх маленьких для того, щоб вони відпочили, щоб вони побули в середовищі своїх батьків, щоб вони відчули, що таке університетський дух, побачили цей університет. Вони більше пізнають те, що роблять батьки, але саме головне, щоб вони набралися тут сил і знань. Тому що для університету двері, в університеті двері відкриті. І музеї, і аудиторії, і все, що ми маємо, ми готові дати своїм дітям, для того, щоб цей відпочинок удався, так як завжди він удається щорічно. І я повинен відмітити тут і організаторів, і наш профспілковий комітет, і голову профкома за от ту турботу, яка є постійно, і учителів шкіл, які є керівниками тут. Ну, власне кажучи, всіх нас відмітити треба, що ми це робимо. То що це, як кажуть, ніхто не гоне нас, але робити для дітей будь-яку роботу, а тим більше організувати от такий відпочинок, який в нас є щорічним, це дуже добра справа, перспективна справа. І тому хочу звернутися до самих маленьких, до діток. Хочу побажати вам вашого маленького щастя, ваших маленьких радощів, успіхів і всього-всього вам найкращого. Гарного вам тут перебування і гарного вам життя. Ви в нас
найкращі і найлюбиміші. Хай вам щастить! Дякуємо, Олександре Володимировичу. І до слова ми запрошуємо голову профспілкового комітету Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Анатолія Івановича Стеценко. Доброго дня, дорогі наші діточки, шановні колеги. Сьогодні дійсно свято, і воно досить незвичайне. Чому? Тому що взагалі-то університет займається більш дорослими дітьми, а це більше прерогатива загальноосвітніх шкіл. Але так вже сталося традиційно, що ми взяли на себе таку місію, і дякуючи, перш за все, Олександру Володимировичу за підтримку, і організували нетиповий табір літній для дітей, працівників університету. Ми намагаємося кожного року змінити програму. Це, по-перше, за все, знову ж таки, хочу подякувати всім працівникам, які долучаються до цього. Це всі інститути, які проводять майстер-класи. Це програма, яка на вас також очікує в цьому році, нова програма різних заходів. Звичайно, будемо сподіватися, що нам природа допоможе вам набути тих позитивних емоцій на березі Дніпра. Ну і врешті-решт, якщо ви будете здорові і щасливі, то і ваші батьки також будуть краще працювати. Тож сподіваюся, що ви проведете цю табірну зміну з позитивними емоціями, і усім нам буде від того щастя. Івановичу. Від батьків слово має погрібний Ігор Іванович та Гальченко Світлана Іванівна. Доброго дня, дорогі діти. Доброго дня, шановні батьки, пане ректоре, пане голово. Оскільки я починаю говорити від імені батьків, то найперше, звичайно, хочу подякувати і адміністрації, і профкому університету за оцю вже традиційну табірну зміну. І подякувати, ну, найперше, мабуть, із таких меркантильних, знову ж таки, інтересів батьків, працівників університету, що дітки наші маленькі закінчили школу, і саме у ці червневі дні, коли ще і відпусток немає, а діти вже не в школі, нам ця табірна зміна, ой, як даже подобається. Мало того, що вона подобається нам, я дуже добре знаю, що вона подобається і діткам. Якщо від нового року мене доця починає вже цікавитися, а чи буде знову табір влітку, і що там буде, і хто там буде, от, то це, очевидно, вже найперша оцінка того, що все тут добре. Оскільки ми сьогодні тільки відкриваємо табірну зміну, то, власне, слів подяки особливих ще поки не буду, а більше слів побажань. Найперше, діткам хочу побажати, щоб оці дні табору, вони запам'яталися хорошим настроєм, хорошою погодою, відпочинком, ну, звичайно, тими знаннями, які вони тут здобудуть ще додатково. Вважатим, організаторам, керівникам табору найперше хочу побажати, щоб ви реалізували всі ті великі плани, які ви собі набудували, щоб вони всі реалізувалися. Вважати, які побажають практикуми з дітками, я бажаю, щоб ви не розчарувалися, тільки впевнилися в тому, що той вибір вашої професії як педагога, він правильний. І ви тут відчули особливо оту родзинку, отой смак педагогічної роботи із дітками. Ну, а зрештою, всім нам хочу побажати, щоб ця табірна зміна, як і завжди, пройшла весело, щасливо і з користю для всіх нас. Дякую і все найкраще вам. Ігор Іванович, ну ви все сказали, що я хотіла. В першу чергу, дійсно, хочеться, не боюсь повторитися, подякувати керівництву університету Олександру Володимировичу, профспілки Анатолію Івановичу, очільнику, що вони в такий простий час ви все-таки знайшли можливості все-таки втретє запустити роботу нашого літнього табору. Діти, вас в першу чергу, любі наші, привітати із відкриттям цього табору, привітати сьогоднішнім днем, Всесвітнім днем захисту дітей, побажати вам теплого, сонячного літа, щоб всі ваші мрії, всі сподівання, які ви покладаєте на це літо, все реалізували, все збулося, ну і сімейних затишних вечорів. Всіх нас зі святом, з початком літа, натхнення, здоров'я і успіхів. Дякуємо всім за все, що робите для наших дітей.
Ми щиро дякуємо нашим гостям за їхню увагу та небайдужість до сучасного дитинства. Саме дитинство кожен з нас не хоче втрачати, адже як і час, його неможливо повернути назад. Сьогодні свято, і українські діти стоять врочисто, вишукувавши ряд. Єдині ми, єдиної родини квіти, зібрались тут, цей табір для малят. На відкритті святкові, урочисті, перший раз до батьків усі, то джерелом зб'є життя первиста, дитинство сонцем заблищить в Росії. Україна – це наша держава, тут все рідне, і пісня, і земля. Між віками несеться хай слава, гордо лине безсмертне ім'я. Як ніколи, я хвилююсь увесь час, адже я на відпочинку в дніпровській хвилі перший раз. Наче вулик, дніпровська хвиля, все вона гуде, як ріє, і здається, що навколо розвітають квіти мрії. І не дарма говорять, діти – квіти. І для того, аби ми росли красивими та щасливими, нам дуже необхідна ваша увага. І вашій увазі ми пропонуємо виступ першого загону. Наш загін. Позитиви! Наш девіз. Наші війська гострі слова. Позитиви буде кльово. Наша речівка. Ми веселі, жартівливі, любимо пісні і слів. Свою радість нам дозвілля ділим порівну. Неймовірні! І ми до знайомства запрошуємо другий загін. Наш загін! Смайлики! Наш девіз! Хто сміється, той на смайлики! Ми не б'ємо байдики! Любимо перемагати і усе нове вивчати!
Дуже мало часу пройшло з нашого першого дня знайомства, але у нас вже є дещо спільне. Кожному з нас запам'яталась наша енергійна ранкова руханка. Діти, познайомимо наших глядачів з нею? А ви, шановні, повторюйте за нами. Дозвольте собі побути сьогодні дитиною. Шин, шин, шина паташин, джамбулю шина машину шимашин. Шин, шина паташин, джамбулю шина машину шима. Павело, павело, пам-пам-пам. Павело, павело, пам-пам-пам. Павело, павело, пам-пам-пам. Джамбулю шина машину шима. Шина машин, душу машин, шин, шина паташин, джамбую шина машин, душу ма. Павело, павело, пам-пам-пам, павело, павело, пам-пам-пам, павело, павело, пам-пам-пам, джамбую шина машин, душу ма. Шин, шин, шина паташин, джамбую шина машин, душу ма. Шин, шин, шина паташин, джамбую шина машин, душу ма. Павело, павело, пам-пам-пам, павело, павело, пам-пам-пам. Шина, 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 паташин, джамбулю шина машин, душима. Шина, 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 паташин, джамбулю шина машин, душима. Павело, павело, пам-пам-пам. Павело, павело, пам-пам-пам. Павело, павело, пам-пам-пам. Джамбулю шина машин, душима. Шина, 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 паташин, джамбулю шина машин, душима. Шина, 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 паташин, джамбулю шина машин, душима. Павело, павело, пам-пам-пам. Павело, павело, пам-пам-пам. Павело, павело, пам-пам-пам. Джамбулю шина машин, душима. Спритні та енергійні, запальні та веселі. Усе це ми. Дніпровська хвиля 2017. Діти, чи є вам що сказати? Дніпровська хвиля. Це Дніпровська хвиля. Це вас. Дніпровська хвиля. Це те, що об'єднує нас. Дніпровська хвиля єднає друзів. Долучайтесь до нас. З нами весело та змістовно. Я люблю, я
щастя завжди буде на твоїй землі. Добрі хаті, добре слово і любов одна. І країна калинова, рідна сторона. Радійте життю, посміхайтесь. Посмішка та радість від цієї урочистої хвилини нехай залишиться у серці кожного з присутніх. Адже саме сьогодні ми відкрили нашу табірну зміну. Табір, струнко, урочиста лінійка, присвячена відкриттю табірної зміни дитячого табору «Дніпровська хвиля», оголошується закритою.